Партнер програми – житловий комплекс «Рівненська брама». Ви мрієте? Ми проєктуємо і будуємо ваші мрії. Вітаємо! Це Маша. А це Саша. Команда «Профібут» продовжує ділитися з вами новинами, корисними та практичними порадами спеціалістів зі сфери будівництва та ремонту. Сьогодні говоримо про новобудови Рівного, а ще ми вам розкажемо про новий оздоблювальний матеріал, який можна використовувати не тільки всередині, а й ззовні будівлі. А також продовжуємо говорити про сантехніку та дитячі меблі. А ми продовжимо контролювати хід будівництва житлового комплексу «Рівненська брама». Отож, дивимо щоденник будівництва та дізнаємо, що побудовано на сьогоднішній день на розі вулиць Гагаріна та Костромська. Житловий комплекс «Рівненська брама» – це сучасний житловий комплекс європейського зразка, який будується за новою технологією і з використанням лише якісних будівельних матеріалів. 13 липня 2015 року розпочато будівництво. Комплекс складатимуть 12 секцій будинків на 10 поверхів. 9 поверхів – це квартири, а перший поверх – комерційна площа під ваш бізнес. Технічні характеристики проєкту. Монолітно-каркасний будинок, вентильовані фасади, вікна металопластикові, двохкамерні. На території комплексу буде цілодобовий відеонагляд за паркінгом, подвір'ям і під'їздом, щоб ви завжди почувались у цілковитій безпеці. У житловому комплексі «Рівненська брама» буде облаштована зручна інфраструктура. Аптека, супермаркет, дитячий садочок, дитячий майданчик, фонтан та зона відпочинку для дорослих з мангалом. На сьогоднішній день у житловому комплексі «Рівненська брама» в першій та другій секціях змонтовані всі вікна та панорамні віконні блоки. Оздоблювальні роботи по фасаду завершені. Також завершені електромонтажні штукатурні роботи як у квартирах, так і у під'їзді. Встановлені вхідні двері. У кожній квартирі проведена тепла підлога та зроблена стяжка по квартирах. Змонтовані стояки водовідведення, водопостачання та газопостачання. Встановлені та незабаром будуть підключені котли та радіатори. А також у першій та другій секціях змонтовано та встановлено ліфт. Укладання кахелю у під'їздах та оздоблення сходових клітинок завершено. У першій секції вже змонтовані та засклені приміщення під офіси та магазини. У третій секції завершені роботи по кладці зовнішніх стін червоною цеглою М100 та встановлені всі вікна. Розпочато утеплення секції та роботи по встановленню систем вентиляції, водовідведення, водопостачання. У четвертій секції розпочато будівництво цокольного поверху. На території житлового комплексу «Рівненська брама» збудована власна електротрансформаторна підстанція, а також розпочато роботи по благоустрою території навколо житлового комплексу. Купуючи квартиру у житловому комплексі «Рівненська брама», ви отримуєте дитячий майданчик європейського зразка та дитячий центр навчання і відпочинку, що допоможе вам економити час, адже не потрібно буде відвозити дитину до початку роботи. Та забирати опісля, вона буде під пильним наглядом вихователів поруч із домівкою. Також на будівництві розпочав свою роботу локальний центр продажу для зручності клієнтів. Більш детальну інформацію можна отримати в центрі продажу «Місто Рівне», вулиця 16 липня, 42. Сашуль, я хочу оздобити свій будинок. Але щоб було однаково і всередині, і ззовні. І щоб не дуже дорого. Ну і щоб десь мінімум 50 років він прослужив цей матеріал. І щоб води не боявся. Так це ж гнучка цегла. А що таке? Пропоную переглянути наступний сюжет і дізнатись все про цей дивовижний матеріал. На ринку оздоблювальних матеріалів є дуже багато пропозицій. Але в Україні та в Рівному, зокрема, все більшої популярності набула гнучка цегла. Що це за цегла? Ми вирішили проконсультуватись у представника цієї цегли та дізнатись про характеристики, ну і, звичайно, як же ж її наносити. Отож, які основні характеристики гнучкої цегли? Гнучка цегла – це сучасний матеріал, який виготовлений на основі акрилового на акриловій основі з наповненням кварцевим піском.
Тобто на 96-97% він складається із мінерального наповнювача, що гарантує його довговічність, високі характеристики в експлуатації. І завдяки тому, що ці цеглинки нанесені на монтажну сітку, максимально просте, зручне і швидке нанесення на будь-яку поверхню, яку ми хочемо декорувати або захистити назовні. Ну, а де взагалі її можна застосовувати? Гнучку цеглу можна застосовувати практично всюди, і всередині приміщень, і на зовнішніх стінах. Єдина відмінність, яка з'являється в разі, якщо всередині або назовні використовуємо, це захисний матеріал, яким рекомендується покривати вже саму цеглу після нанесення. В середині приміщень використовується акриловий, максимально зручний і кращий для людини. І назовні синтетичний, який має кращі експлуатаційні характеристики. При використанні якісних гідрофобізуючих матеріалів термін служби покриття із гнучкої цегли сягає 50 і більше років. А чи є якась складність нанесення гнучкої цегли? Процес нанесення гнучкої цегли досить простий, він не вимагає якихось дуже складних спеціальних інструментів. Із інструментів знадобляться тільки ножниці для того, щоб можна було за необхідності вирізати необхідний фрагмент полотна, на якому нанесені цеглинки. Далі, після того, як полотно з цеглинками наноситься вже на поверхню, вона прикатується по клею, по звичайному клею для плитки спеціальним валіком. Клей, який проступить між цеглинками, він же і буде створювати шов спеціальним інструментом, який ми можемо продавати або надавати в оренду. Просто зарівнюється цей клей, і він утворює шов рівний, акуратний для усіх цеглин. Спеціально було підготовлено поверхня з двох елементів гіпсокартону для того, щоб показати, що наявні стики, якісь невеличкі нерівності, вони не є проблемою під час нанесення гнучкої цеглини. Погрунтовано. Для нанесення клею використовується зубчатий шпатель. Величина зубчика шпателя залежить від поверхні. Якщо поверхня дуже нерівна, можна брати із зубчиками 1 см. Я використовую тут зубчатий шпатель з зубом 6 мм. Елементи гнучкої цегли для збереження імітації цілісних цеглинок між собою стикуються, вирізані з урахуванням половинок або цілих фрагментів цегли. Поєднаємо для того, щоб було краще видно, як воно виглядає вже. Спеціальний інструмент для забезпечення якісного проклеювання. Під час прокатування клей виділяється, проступає через сітку. Майже останній штрих спеціальним інструментом зарівнюється, якщо є збиткова маса, вона забирається. Після завершення монтажних робіт по нанесенню гнучкої цегли варто дочекатися, поки клей засохне, і зробити останній штрих. Ми рекомендуємо захищати гнучку цеглу гідрофобізуючими розчинами. В разі використання всередині приміщень рекомендуємо використовувати гідрофобізуючі розчини на акриловій основі. Якщо ж гнучка цегла монтується назовні, то гідрофобізуючі розчини на синтетичні. Після того, як нанесений гідрофобізуючий розчин, гнучка цегла є захищеною, і ви можете побачити, що в разі потрапляння вологи вона просто стікає по цій плиті, залишаючи при цьому поверхню, яка дихає, але будь-яка волога вона вже не зволожує поверхню, а просто стікає по поверхні, як всередині, так і назовні. Ну і наостанок, де ж можна придбати таку дивовижну цеглу? Гнучка цегла виробництва торгової марки «Гіпка» продається в Рівному, в готелі «Турист», перший поверх. Запрошуємо до співпраці всіх рівнян, проєктні організації та будівельників. Сашуль, от цікаво, що нового побудувалося в житловому комплексі «Спектру»? Ой, ти знаєш, за цей місяць чимало. А от що саме, пропоную переглянути наступний сюжет.
Осінні будні можуть бути не сірими, якщо слідкувати за будівництвом усе більш кольорового комплексу «Спектрум». У сливовому будинку триває дизайнерське оздоблення під'їзду. Тут з'явилися вказівники, які допоможуть мешканцям та гостям «Спектруму» зорієнтуватися, де шукати ліфт і сходинки. При вході нас зустрічає оригінальний декор стіни та цікаві геометричні прикраси. Кожна квартира відтепер має свій номер. Поруч встановили підйомник для маломобільних груп населення. У сусідньому будинку оливковому вже завершене оздоблення фасаду. Останні штрихи і невдовзі тут буде повністю влаштована покрівля. В оливковому будинку два під'їзди і вже розпочали облаштовувати вхід до кожного з них. Всередині будинку теж тривають активні роботи. Тут повністю готові електричні та сантехнічні мережі. У другому під'їзді будівельники вже завершують штукатурення, тоді як у першому вже шпаклюють стіни сходинкового маршу. Навколо будинків першої черги помітно вимальовується майбутнє подвір'я. Біля сливового та оливкового влаштовують кольорову бруківку та георешітку, яка дозволить траві проростати, додаючи території затишку і природної зелені. Крім того, будівельники провели підготовку до влаштування дорожнього покриття навколо комплексу. Автомобілі у «Спектрумі» рухатимуться тільки по зовнішньому колу, залишаючи внутрішній двір пішохідним та безпечним. Друга черга будівництва теж не стоїть на місці. У ванільному будинку мурують вже 9-й поверх. Також тут розпочали влаштовувати вікна Rehao EcoSol Design 70. Тим часом у шафрановому будинку вже перекрили 5-й поверх і мурують стіни 6-го. Для наступного медового будинку вже забиті усі палі і розпочинається влаштування монолітних розтвертків. Кількість будинків у «Спектрумі» все збільшується, тож упродовж найближчого місяця спостерігатимемо за будмайданчиком з іще більшим інтересом. Все ж таки враження, що в мене одної проблеми зі змішувачами. А що таке? Да вони постійно ламаються. Можливо, ти їх неправильно обираєш? А як правильно? Пропоную переглянути наступну рубрику та дізнатись, на що ж потрібно звернути увагу при виборі змішувачів. Поради від Мірад. 100 бажань і 100 порад в магазинах від Мірад. На електронну адресу програми «Профібут» надходить дуже багато листів з різними запитаннями. Команда «Профібут» вирішила звернутися до спеціалістів та надати вичерпну відповідь. І найбільше питань у нас по сантехніці та керамічних плитки. З неї почнемо! Молода родина з Рівного побудувала собі дім. І в них є, тобто вони встановили і ванну, і душову кабіну. Запитую, чи змішувачі однакові, чи є в чомусь різниця? Так, дійсно, є різниця, що змішуючи на ванну, що змішуючи на душову кабінку. Тобто, безпосередньо, тобто, якщо змішуєш душову кабінку, він повинен займати менше місця. Це для збільшення місця експлуатації самої кабінки. І повинен додавати комфорту самій, скажімо так, людині. Змішувач на ванну, він може бути більш простіший, тобто може бути звичайна система, там, чи це картинга, чи це барашка система. Змішувач на душову кабінку, він вже повинен бути більш досконалим. Безпосередньо, тобто, змішувачі на душову кабінку, вони можуть бути різних типів. Може бути і, скажімо так, системи барашкові, і системи картриджні, і системи, скажімо, термостатичні. Тобто, змішувач на душову кабінку, він повинен бути більше проходимості. Тобто, безпосередньо. Змішувачі на душову кабінку, вони мають більші самі по собі картриджі, тобто це буде 40 або 47 картридж. І термостатичний, що немало важливо, тобто, скажімо так, приділити увагу цим змішувачам. Цей змішувач, він безпосередньо орієнтує, скажімо так, клієнта на комфорт. Тобто він регулює сам по собі воду. Він не дає максимальної теплої води, він не дає максимальної холодної води. Він компенсує всі, скажімо, перепади температури і видає вам однакову температуру, яку ви наставили. Якщо у вас дійсно виникне питання по безпосередньо сантехніці, ви можете звернутися безпосередньо до нас в салон-магазин «Атіта», який знаходиться на Крайній 9. Ви отримаєте кваліфіковану інформацію по цій даній продукції.
Отож, якщо і у вас виникають певні запитання, що стосуються сфери будівництва чи ремонту, надсилайте нам листи на електронну адресу probut@ravlik1.tv. І ми звернемося до спеціалістів, які нададуть вам вичерпну відповідь. Сашуль, от мені цікаво, а дитячі меблі робляться з тих же матеріалів, що й для дорослих? Майже, але до дитячих більше вимог, ніж до звичайних меблів. А от які саме, дивимось далі. Гармонійний розвиток дитини залежить від її оточення. Однією з основних складових – це є дитяча кімната. На українському ринку представлено дуже багато виробників, але мало хто знає, на що ж потрібно звернути увагу при виборі меблів для дітей. Одним із найкращих в світі визнані турецькі меблі «Чилек», а в СНГ – торгова марка «Акварода». Сьогодні ми хочемо дізнатися про всі родзинки цих торгових марок. Вітаю, Олена! Отож, з яких матеріалів виготовляються турецькі меблі «Чилек»? Головна перевага дитячих меблів торгівельної марки «Чилек» полягає у їх високій якості. Велика увага приділяється саме матеріалу. Вони виготовляють свої меблі зі зносостійкого якісного ДСП, який покритий меланіном і зменшеним вмістом шкідливих смол та формальдегіду. Цей показник в них наближається до нуля. Всі меблі є зносостійкими, надійними та довговічними. Вони виготовляються з гіпоалергенних та екологічно чистих матеріалів. Все вищесказане підтверджується міжнародними сертифікатами якості Європейського співтовариства. Олена, а на яку вікову категорію розраховані меблі? Адже світогляд дитини постійно змінюється. Асортимент компанії розрахований на три вікові категорії. Це дитячі для найменшеньких, для діток до 12 років, а також підліткові серії. Для найменших пропонується три серії. Ліжечка та шафи зроблені з оформлені в нейтральних кольорах з яскравими орнаментами. Вже коли діти підростають, то змінюється відповідно і дитяча кімната. Хлопчики приходять на захват від дитячих ліжечок, оформлених у вигляді машинок, яскраво оформлених елементів інших меблів, а дівчатка почувається маленькими феями і принцесами в своїх маленьких замках. Пізніше, після 13, в діток вже інше світобачення, відповідно, має змінюватися дитяча. В цьому віці вони надзвичайно примхливі, але чоловік стежить за їхніми поглядами, за їхніми сподобаннями і пропонує це іменно підліткові серії. Варто зауважити, що місією чоловік є не лише виготовлення меблів, а повне оформлення дитячої кімнати. Все, що ви можете побачити на фотографіях, можна придбати в комплекті разом з меблями. Це і світильники, і постільна білизна, і килимки. Будь-що можна придбати в одному місці. Олена, а які ж тоді родзинки у торгової марки «Аквародас»? Колекції дитячих торгівельної марки «Аквародас» розроблені групою молодих українських талановитих дизайнерів. Вони розподілили їх за стилістикою на дві категорії – для дівчаток і для хлопчиків. Всі меблі є модульними, тому можна їх з'єднувати у різні поєднання. До переваг торгівельної марки «Акварода» також відноситься, що всі матеріали екологічні і високої якості. Великий набір предметів. Використовується натуральна шкіра і натуральне дерево в елементах обробки. Ручна робота. Надзвичайні порцелянові ручки. Можливість створити індивідуальний інтер'єр. Ліжко, що входить до складу багатьох колекцій, є стандартне спальне місце, на якому буде зручно навіть дорослому. Також спальне місце обладнане нішею, яку можна використовувати як додаткове ліжко або ящик для білизни чи іграшок. Дитячі меблі від торгівельної марки «Акварода» зручні, дуже приємні на дотик. Завдяки фурнітури «Блум» та «Хетіш» дверцята ящиків закриваються, відкриваються плавно та лишні. Дякую вам, пані Олена. Обираючи ліжко для дитини чи для себе, ми з особливою увагою обираємо і матрас. Адже в ліжку ми проводимо половину свого життя. В основному на українському ринку представлені матраси,
для опори тіла людини в лежачому положенні. Лише деякі якісні матраси можуть підтримувати тіло і в інших положеннях. Саме такі матраси відторговує марки Merino International. Сьогодні ми вирішили дізнатись, чим же матраси торгової марки Merino International відрізняються від інших матрасів. За консультацією ми звернулися до офіційного представника в західному регіоні пані Ірини. Вітаю, пані Ірина. Отож, які ж переваги ваших матрасів? Матрасы немецкой компании Merino International – это многолетний опыт и уникальная технология изготовления беспружинных матрасов на основе натурального латекса. Преимущество беспружинных матрасов состоит в том, что при их изготовлении не используется металл. Это существенно увеличивает срок службы матраса, а также благоприятно отражается на качестве сна и, конечно же, на здоровье. А из каких материалов виготовляються ці матраси і на яку вікову категорію вони розраховані? Матеріали, з яких виготовляються наші матраси, мають свойства під давлением і воздействием тепла приймати анатомічну форму тіла чоловіка, що способствує повноцінному віддиху опорно-двигательного апарата, а також знижується давлення на сосуди, відповідно, улучшається самочувствие. Широкий ассортимент моделей позволяет выбрать матрас любой высоты, любой жесткости, любой формы и любого размера, как для взрослых, так и для детей. А также вы всегда можете улучшить уже имеющийся у вас матрас специальным корректором из натурального латекса высотой 4-5 см. Для дополнительного комфорта мы также предлагаем ортопедические подушки на матрасники, одеяло из натуральной шерсти и много других изделий, что сделают ваш сон лучше, а здоровье существенно крепче. Якщо ви хочете, щоб дитяча вашої дитини перевтілилась на куточок затишку, веселощі та радості, тоді вам потрібні мерки і торгових марок «Чилет» та «Акварози». А придбати ви їх можете у офіційного представника у місті Рівне, торговий центр «Метро» Макарова 21, торговий центр «Ноус» Гагаріна 26 та у місті Сарни Білгородська 31. Вам потрібно продати, купити чи, можливо, орендувати помешкання? Тоді ціна житла стане вам в нагоді. Агентство нерухомості «Статус» пропонує незавершене будівництво село Понебель, 25 сотих, в центрі села, хороший доїзд, ціна договірна. Продається будинок 200 квадратних метрів, в селі Обарів, мансарда, 8,5 сотих ділянка. Комунікацію будинку розташований в центрі села, поруч магазин, садочок, ціна договірна. Любі наші глядачі, якщо ви маєте запитання, що стосується сфери будівництва чи ремонту, ми доступні за цими номерами телефонів. Маєте зауваження чи цікаву інформацію, яка стосується будівництва чи ремонту, надсилайте нам листи на нашу електронну адресу, яку бачите на екрані. Ви завжди можете переглянути попередні випуски програм на сайті рівне1.тв, спецпроєкт «Профібут». Додавайтесь до групи «Профібут» у соціальних мережах та залишайте свої коментарі. І до зустрічі вже за тиждень, де ми обов'язково розкриємо вам маленькі секрети великого будівництва. Бувайте! Партнер програми – житловий комплекс «Рівненська брама». Ви мрієте? Ми проєктуємо і будуємо ваші мрії.